Подільська панорама на часі у студії Олена Каміняш і Ольга Рибак. Вітаємо. Підсумуємо події четверга й акценти зробимо такі. Викидати сміття по-новому. У Кам'янці-Подільському встановили контейнери для роздільного збору непотребу. Гроші на благодійність. В обласному центрі підрахували кошти, зібрані на обладнання для дитячої лікарні. У низькому старті хмельничанка Ольга Полюк готується до зимових Олімпійських ігор. Хмельницькі поліцейські сьогодні зустрілися з батьками учнів школи номер 25. Тиждень тому невідомі почали телефонувати їхнім дітям із погрозами та вимогами повернути борг однієї з працівниць школи. Начальник Хмельницького відділу поліції Валерій Онісьєв запевняє, колекторів розшукують. За його словами, дітям нічого не загрожує. Подробиці у матеріалі Ірини Аріон. Бабуся старшокласника Наталя Кушлак каже, їй прийшла смс-ка. Невже якби існувала реальна загроза життю і здоров'ю мого власного онука, я би відправляла його до школи і сама би ходила до школи. Тому, будь ласка, не панікуйте. Телефонні дзвінки та смс-ки дітям почали надходити тиждень тому, розповідає начальник Хмельницького відділу поліції Валерій Онісьєв. Нині правоохоронці встановлюють звідки. До Зарічанського відділення поліції звернулись батьки, звернулися працівники педколективу загальноосвітньої школи, що на їхні телефони особисті мобільні надходять дзвінки з свого роду погрозами щодо повернення грошей одного з працівників з навчального закладу. Так було з'ясовано працівниками поліції, що працівник навчального закладу даного отримала кредит в одній з установ кредитних, за певних обставин не змогла їх повернути, і працівники установи, в якої вона брала кредит, продали цей борг колекторській компанії. Директор закладу Іван Душкевич розповідає, телефонували і йому. Працівниця закладу, у якої колектори вимагають повернення боргу, у стресовому стані. Працівник в шоковому стані, звичайно, і їй починали з погроз її особисто, її родині. На жаль, вони володіють достатньо потужною такою базою даних. Жодні ті чутки, які розповсюджуються соціальними мережами, що хтось там приїжджав, хтось когось вже вкрав, абсолютно брехня. Очільник поліції міста впевнений, від погроз до дій колектори не перейдуть. Окрім слів і окрім погроз, до жодних конкретних дій колектори не вдаються, тому що вони розуміють межу чітку, де є законом заборонено, де вже настає кримінальна відповідальність, а де є просто психологічний вплив на людей з метою впливу на боржника повернути кошти. Ми спробували зв'язатися за одним із номерів, з яких надходять погрози. А ви хто? Я не раз слышала. Если я не успею сейчас, вот за 40 минут вы говорили, что мне, что дальше будет? Коллекторам передадим. Коллектора это кто? Чеченская коллекторская агентство, ну там чеченцы. Мы за их действия ответственности никакой не несем, поэтому если с вами что-то случится морально или физически, мы также за это ответственности нести не будем. Нині, за словами директора школи, поліцейські проводять біля закладу додаткові патрулювання. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. Перше слухання справи секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака перенесли, бо чиновник захворів. Від нього надійшла заява про перебування на лікарняному. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Пінська. Від особи, відносно якої вирішиться питання про притягнення до відповідальності за частини 1 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, надійшло клопотання про відкладення розгляду справи, оскільки дана особа знаходиться на лікарняному. Воно надійшло вчора, зареєстровано через канцелярію суду. Докази підтвердження чого вона надасть в наступному судовому засіданні. Тому судове засідання сьогодні не відбулося. Нагадаю, секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака затримали правоохоронці за знаками сп'яніння за керуванням службовим авто. Сталося 16 січня близько першої ночі у мікрорайоні Ракове. На чиновника склали протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Михайло Кривок о першій ночі повертався додому з ресторану, де відзначав сімейне свято. П'яним себе не вважає. Мене зупинили без будь-якої причини. Машин було багато, поїхали саме за мною, таке враження, що ось чекали мене. Поїхали, зупинили буквально там метрів за 100 від того місця, де я вирушив. Я не вважаю, що я був в нетверезому стані. Я вживав, але це було сухе вино,
кілька склянок, я думаю, що я чітко віддавав собі звіт, що є допустимі норми. Наступне засідання відбудеться 19 лютого о 9 ранку. Перенесли і судове засідання у справі щодо скасування розпорядження Хмельницького міського голови про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника міського департаменту освіти, аби позивачі надали учасникам судового слухання уточнений адміністративний позов та позовні вимоги. Наступне судове слухання відбудеться 26 лютого об 11:30. Нагадаю, розгляд справи щодо скасування розпорядження мера про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника департаменту освіти почали минулоріч. Позов подала громадська організація «Батьківська ініціатива» міста Хмельницького. Головний аргумент у Романа Миколаєва – недостатньо педагогічного стажу. Жоден із потерпілих не з'явився на слухання справи Юлії Богонос. Жінку підозрюють у шахрайстві на понад 40 мільйонів гривень. Нагадаю, Юлія Богонос позичила і не віддала підприємцям Хмельницького речового ринку, їхнім родичам і друзям понад 3 мільйони гривень. Потім жінка продала своє майно та разом з сім'єю зникла. Знайшли Юлію Богонос у Києві. З вересня 2016-го вона перебуває під вартою. У справі 25 потерпілих і 33 свідки. Продовжуємо випуск. Відсьогодні здорожчала продукція «Хмельницьк хліба». Ціни зросли на 5% на весь асортимент, повідомив директор підприємства Валентин Романенко. Підвищення вартості хліба виробник пояснює збільшенням ціни на паливно-мастильні матеріали та енергоносії. Причина – це енергоносії і паливомастильні матеріали, здорожчання борошна, здорожчання логістики по доставці сировини. Оце основні критерії, на що вплинула ціна. Піднялася на 5% на весь асортимент продукції. 12 тисяч подолян перебувають нині на обліку в обласному центрі зайнятості. І на одну вакансію претендують у середньому 10 осіб. Найважче знайти роботу селянам, констатують у службі зайнятості. Бо на одне місце 157 кваліфікованих робітників сільського господарства. Чому не кожному безробітному вдається працевлаштуватися, дізнавалась Ірина Аріон. У пошуках роботи хмельничанка Лариса Навроцька прийшла до міського центру зайнятості. Має вищу освіту, досвід роботи у сфері фінансів та економіки і сподівається у першу чергу на високу зарплату. Так, щоб вижити в нашому світі по наших цінах, то таку реально треба 10 тисяч. Але такі, я бачу, оглядових стендів, то пропонують тільки мінімальні чомусь. Дві, що по моїй спеціальності, але мінімальна заробітна плата – це дуже мало. Тому маю надію, далі, що мені допоможуть в подальшому знайти роботу. Технолог взуття Юлія Липко працювала за фахом один рік. У переліку вакансій своєї не знайшла. Швачки, технологи з одягу були, а взуття такого немає. На одне робоче місце в області наразі претендують 10 краян. Водночас є майже 2500 вакансій, розповів директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Середній розмір у нас по статистиці по заробітній платі в грудні місці там був скільки 7559, то 4 тисячі – це середній по вакансіях. Якби не стимулює людину до того, щоб максимально при середньому розмірі допомоги по безробіттю там майже 2500 гривень. Не така величезна різниця між вакансіями, між заробітною платою по вакансіях для того, щоб людину стимулювати. Ще одне питання, яке виникає в оплаті праці. У нас 74% вакансій все ж таки було з оплатою праці чуть-чуть вище мінімальної. На Хмельниччині відчувається дисбаланс між попитом робочої сили та пропозицією, адже молодь здебільшого прагне отримати вищу освіту. Тоді як ринок праці потребує професійних робітничих кадрів, каже Сергій Черешня. Це слюсаря, електрики, токарі. Якщо взяти працівників сфери послуг, це продавці, кухарі, охоронники, бармени, молодші медичні сестри. Якщо взяти галузь працівників сільського господарства, це трактористи, робітники на лісових культурах, озеленювачі, овочівники, робітники з обслуговування сільськогосподарських машин, ну і тваринництво, все, що до того стосується. Роботодавці ж нині зацікавлені у кадрах, котрі не потребують додаткового навчання, каже хмельницький підприємець Володимир Бацуца. Я давно приверженець, як говориться, координації кадрової політики, і нам треба
бистріше, оперативніше задуматися, куди ми готуємо кадри, що з ними робити, чого ми дурні гроші платимо за навчання в учбових закладах всіх форм власності. Ірина Аріон, Іван Мовчан, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр. Ви дивитесь Подільську панораму. І зараз коротко про ті події, які ще попереду. Написати статтю і отримати приз. Від сьогодні стартував конкурс «Підтримай вікімандри українською». Енергія вічності. В обласному центрі відкрилася виставка пам'яті живописця Віктора Севця. У низькому старті хмельничанка Ольга Полюк готується до зимових Олімпійських ігор. Кошти благодійників, зібрані під час різдвяного ярмарку, підрахували у Хмельницькому. Це більше 11 тисяч гривень. Гроші збирали впродовж місяця. Їх планують витратити на придбання дихального обладнання для реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. З подробицями Світлана Русіна. Опломбовану скриню з грошима благодійників розкрили. Прозора ємність протягом новорічних свят розміщувалася на території різдвяного ярмарку у середмісті Хмельницького. Так містяни збирали кошти на придбання дихального обладнання для міської дитячої лікарні, а саме пульсоксиметрів – приладів, що контролюють насичення крові киснем. Таке обладнання у лікарні є, але не забезпечує всіх потреб, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Є пульсоксиметри, але вони не забезпечують повної потреби. І вони є різні по своїй специфікації. Один показує таке насичення кисню, інший показує і пульс, і тиск вимірює. Скільки саме пульсоксиметрів вдасться закупити, медики наразі не знають. У скрині купюри номіналом від 1 до 100 гривень. Волонтери підсумовують, назбирали більше 11 тисяч гривень. Загальна сума, яку зібрали на різдвяному ярмарку, становить 11 486 гривень і 80 копійок. Під час новорічно-різдвяних свят у холі кінотеатру імені Шевченка діяв і пункт прийому речей для хмельницьких сиротинців та реабілітаційних центрів. Сюди усі бажаючі приносили одяг, солодощі та іграшки, каже заступник начальника міського управління праці та соцзахисту населення Валентина Костенецька. Ми передамо це центру соціальної реабілітації дітей інвалідів «Школа життя», центру реабілітації осіб з розумовою сталістю родини «Затишок», будинкам сімейного типу, де виховуються діти, будинку дитини «Берізка». Благодійний марафон на різдвяному ярмарку у Хмельницькому відбувся вперше. Організатори обіцяють наступного року ініціативу повторити, а також показати обладнання, яке придбають за благодійні кошти для реанімації міської дитячої лікарні. Світлана Русіна, Володимир Саперекін, новини Поділля Центр. Від сьогодні стартував конкурс «Підтримай вікімандри українською». Його мета – наповнити вільний онлайн-путівник довідковою інформацією про подорожі. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж пропонують написати статтю про містечко або про Межибіжський замок. У конкурсі можуть взяти участь усі охочі. Статтю можна писати українською або іноземною мовами. Організатори визначать 10 переможців, приз за перше місце – туристична поїздка Україною. Решта отримують сертифікати на туристичне та велосипедне спорядження. За краще і найбільш достовірне доповнення статей про Меджибіж і Меджибіжську фортецю учасники отримують окремий приз від історико-культурного заповідника. Для тих учасників загальноукраїнського конкурсу проєкту «Вікімандри української», які будуть створювати і редагувати і доповнювати статті, присвячені саме Меджибіжу і Меджибіжській фортеці, ми пропонуємо окремі власні заохочувальні призи. Це будуть так само для любителів подорожей запрошення, такі сімейні сертифікати на безкоштовну участь у наших таких подіях традиційних, як Ніч музеїв, як ті фестивалі, які у нас відбудуться цього року. Певно, що це буде не один, це буде і гончарний фест у колі друзів, це буде і фестиваль «Український Меджибіж». І от такі запрошення, такі сертифікати для тих, хто створить найкращі і найдостовірніші інформаційно статті про Меджибіж і Меджибіжську фортецю, ми і вручимо як свої окремі відзнаки. Докладніше про умови конкурсу можна дізнатися на фейсбук-сторінці Межибіжа. Конкурс «Підтримай вікімандри українською» триватиме до 28 лютого.
«Енергія вічності». З такою назвою в обласній бібліотеці для юнацтва відкрилась меморіальна виставка живописних творів подільського художника-мариніста Віктора Севця. В експозиції, яку представив син художника Ігор Севець, 27 картин і цифрові слайди, розповідає Тетяна Ворожцова. У нього в творчості багато присутствувало, там і натюрморти, і портрети, це хто більше так знає. Ну, звісно, у нього хобі таке, конек його було море. Він дуже удачно його передавав. Мало того, що він писав на морі, так він і з рибаками ходив на баркасах. Там, ну, як-то він любив цю морську тему, морську життя, все це. Він якби моряк в душі, будемо так. В експозиції охоплені різні періоди творчості митця. Серед 27 представлених картин – портрети, натюрморти, пейзажі. Основна тема – море. Це самий прекрасний, чудовий живописець. І такого, як в нас, як іменно він професіональний мариніст. Так, це в нас вся Україна його признала. Такого мариніста мало. В нього можна, чого переймалося, це швидко сприймати все, що тебе оточує. Роботи Віктора Севця є у різних музеях і приватних колекціях, як в Україні, так і за кордоном, розповів хмельницький мистецтвознавець Володимир Голунський. І додав, теми і образи художника мають своє творче обличчя, а автор вміє бачити красу і мудру доцільність навколишнього світу. У своїх роботах він продовжував кращі традиції українського реалістичного мистецтва. В них поєднувалися і традиції минулих часів, і сучасне світобачення. Він був прекрасним пейзажистом. Вмів передавати не тільки точно фактуру предметів, зовнішній вигляд, так би мовити, але й його роботи в першу чергу поетичні. Віктор Севець у всіх своїх роботах упродовж всього життя власне шукав оцю велику внутрішню гармонію і великий спосіб висловити гуманізм, любов до природи, так як це робили класики і роблять класики. І в цьому велике майбутнє. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. На 23-ті зимові Олімпійські ігри до Південної Кореї поїде хмельничанка Ольга Полюк. Спортсменка виступить у лижному фристайлі в розділі акробатика. У складі національної збірної вона представить Рівненщину. Зробити вибір на користь області, де тренується, а не рідної Хмельницької, за словами Ольги, було важко. Обирати довелося через скасування консолідованого заліку. Зі спортсменкою, яка нині перебуває на зборах у Фінляндії, скайпом спілкувалась Ярослава Антошевська. Ліцензію на зимові Олімпійські ігри 2018 Ольга Полюк отримала за підсумками двох змагальних сезонів. Претендентів на поїздку на головний старт чотириріччя обирали за результатами їх виступів протягом 2016-2018 років. Хмельничанка увійшла до 25 найкращих, що стало перепусткою на Олімпіаду. В тому році в мене найкращий був, в мене було три фінали, тобто топ-12, і найкраще місце було четверте місце. В цьому році трошки були хуже результати, 9-те місце, також два фінали і 9-те місце на етапу Кубку світу. Але усе в сумі дало результат, що я, ну, якби нормально все попадаю у 25 найкращих. Лижним фристайлом Ольга Полюк займається 15 років, тренується, каже, без перерви на відпочинок. Влітку займається в залі, стрибає на батуті зі спеціальною екіпіровкою і виходить на воду. Розгін, все це робиться зі штучного покриття, а приземляємося ми у воду, у басейн з водою. Це все літо ми так тренувалися, а починаючи з листопада місяця ми були у Фінляндії, тут місяць пробули, потім почалися змагання. 5 етапів Кубку світу було. І зараз ми опять повернулися на короткий збір до Фінляндії і звідси вже будемо вилітати до Кореї. У складі української команди, куди увійшли 33 атлети, хмельничанка Ольга Полюк представить Рівненщину. Зробити вибір на користь області, де вона тренується, а не народилася, за словами спортсменки, було важко. Найкращий варіант – це, ну, звісно, був виступати за дві області. Для мене вони дві рідні, але просто, ну, фристайлом я займалась в Рівному. І в мене мої тренери з Рівного, в мене, ну, все вкладали з Рівного. Того я, ну, якби я не змогла просто взяти і кинути Рівненську область, тому я, ну,
тому я залишилась там. Головними суперницями на Олімпійських іграх у корейському Пхьончхані Ольга Полюк вважає білорусок, китайок і кореєк. З ними та іншими олімпійцями світу дівчина позмагається 15 лютого. На цей день запланована кваліфікація. Наступного дня відбудеться фінал. Для Ольги Полюк це будуть треті Олімпійські ігри. Перша була 2010 рік, Ванкувер, Канада, 19 місце, потім Сочі було 15 місце. Зараз моя якби перша ціль – це попадання в фінал, тобто 12-ка, а далі вже буде видно. Ярослава Антушевська, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Таким ми побачили четвер. Усім гарного вечора!